77 років тому цю мальовничу місцину заполонив дитячий сміх. Це стало початком історії дитячого табору відпочинку, який утримує місто. Заміська територія відпочинку – це справжнє лісове містечко з розвиненою інфраструктурою, яка щороку оновлюється. Щоліта комунальний табір приймає дітей пільгових категорій, в числі яких вже другий рік поспіль – діти з родин загиблих, безвісти зниклих, полонених захисників та військових, що нині воюють на фронті. Завдяки міській владі ми в цьому році було заплановано на оздоровлення дітей 16 мільйонів 22 тисячі. Ми працювали 5 змін. Кожну зміну ми приймали там 200, 211, 205 дітей, наскільки нам дозволяло наше сховище. З нами також працювали група психологів наша, міська психологічна підтримка, тому що діти теж складні, особливо ті, яких батьки загинули, то їм постійно потрібна була психологічна підтримка, і ми на це робили упор. Плюс з нами співпрацювали кілька благодійних організацій, такі як «Слов'янське серце», «Посмішка». За ці 5 змін у таборі відпочили та оздоровились більше тисячі дітей. Мені в цьому році дуже сподобалось вихователі. Вони дуже старалися та робили нам конкурси. Вальс, кіно, дискотека, футбол. Найбільше, мабуть, сподобався басейн і веселі старти, змагання. Я вважаю, що нам найбільше пощастило у змаганнях з молодшої групи, бо ми зайняли перші місця. Піонер був дівчата і футбол хлопці, і також був настільний теніс. Більшу частину кожного з 14 днів табірної зміни було присвячено спортивним змаганням, водним процедурам, прогулянкам, розважальним програмам. Головна вимога до всіх – час без гаджетів. І з цим завданням охоче впорався кожен відпочивальник завдяки допомозі надійних помічників. Це колектив вихователів, що складався з кращих педагогів шкіл міста, а також вожаті – студенти Криворізького педуніверситету, які проходили в таборі педагогічну практику. Ренат уперше в ролі вожатого, втім жодного разу не пожалкував. Каже, в тандемі з дітьми знайшов купу можливостей і для власного саморозвитку. Коли ми приїхали, і ми робили номер вальсування, вальс робили, і я дітям трошки коригував їх, і їм не дуже подобалась моя критика з деяких моментів. І вони все-таки мене дослухалися, зробили так, як потрібно. До цього вони казали, ні, це погано, не походить. Але коли вони виступили, коли їм прийшли, кажуть, вибачте, Ренат Аліковичка, ви були праві, це було дуже круто, нам дуже це дійсно запам'ятається мені на все життя. Цього останнього в таборі святкового вечора усі 9 загонів на парадному плацу. Прощаються з літом та зустрічають гостей, які приїхали до табору привітати дітей із завершенням фінальної зміни. Комусь там сподобалась дискотека, комусь басейн, до речі, дуже добрий басейн, комусь багання, комусь батути, але всі задоволені. І кажуть, що їжа нормальна і все добре. Тобто у нас більше тисячі діток відпочили в заміському таборі комунальному. Ми майже там, одне місто в країні, в якому є комунальний табір, який його зберіг і використовує. І більше 11 тисяч у міських таборах різного направлення. Це і творчі, і навчальні, і спортивні, і будь-які. Ми робимо все можливе, щоб діти навіть за умов воєнного часу могли нормально рости. Проєкт дитячого комунального табору унікальний, кажуть ті, що долучився до організації дитячого дозвілля. Завдання літнього сезону 2024 виконано. Досягнута і мета – знайти у дітей творчі задатки і дати їм можливість реалізуватися. Кожна зміна в нас мала свою якусь свій напрямок. Це ми активні. Тут ми більше займалися спортом, велосипедами, змаганнями, веломобілями. Потім у нас була ми креативні. Отут була творчість. Ми вже творили, знімали фільми, готували ролики. Ну, в будь-яких сферах співали, танцювали. Наступна зміна в нас була. Ми творчі, потім була зміна «Еко-діти в екосвіті», і ми не стримні, ми не зламні, це п'ята остання зміна. Ми пам'ятаємо, що ми українці, в чомусь пишатися цим, вміти бачити те, що навкруги, щоб там не було,
це наша країна. Ми повинні докладати зусилля для того, щоб вона залишалася завжди красивою. І пам'ятати, що якщо діти в нашій країні посміхаються, цю країну не здолати. Іван Проводов, Денис Захаров, «Цей день».